9 на годинниках. Час поговорити про всі найцікавіші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Загиблих на Донецькому летовищі українських бійців сьогодні вшановують в Україні. Заходи відбуваються в аеропортах. На честь героїв військові оркестри виконують музичні твори. У Борисполі працює наша кореспондентка Тетяна Радченко. Таню, вітаю. Яка атмосфера на летовищі? Вітаю, Катю. Міжнародний аеропорт Бориспіль. Тут сьогодні вшановують пам'ять українських воїнів-кіборгів, які 7 років тому мужньо відстоювали аеропорт Донецьк. Традиційно звучить військовий оркестр. Люди стояли, люди тримались, не витримував метал. Це вже такі, знаєте, гасла, але це було насправді. Хай буде від цього трішки легше матерям, сестрам, дітям цих людей, кого не стало, щоб вони бачили, да, їх згадують і нам трішки легше. У аеропорту чимало людей. Хтось просто чекає на свій рейс, а хтось цілеспрямовано приїхав шанувати українських героїв. Це мужність, це сила українських хлопців. І захист нашої території Донецька і Луганщина – це українська територія. Хто там загинув, вічна пам'ять. Дуже дякую, що пам'ятають всі, що вшановують пам'ять. Це було дуже приємно, що тут, от в цьому аеропорту, пам'ятаю, що ще є той аеропорт, за який люди віддали своє життя. Бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 по 22 січня 2015 року. Загалом 242 дні. Під час оборони летовища загинуло понад 100 українських військових. Число поранених оцінюють майже у 500 армійців. Напередодні міністр оборони України, а також головокомандувач Збройних сил видали наказ, згідно з яким 20 січня прийнято вважати днем вшанування захисників Донецького аеропорту. Катю, тобі слово. Дякую, Таню. Наша Тетяна Радченко перебуває в аеропорту Бориспіль. Там сьогодні вшановують пам'ять загиблих за Донецький аеропорт. 5 порушень режиму тиші було на сході країни минулої доби. У бік Опитного на Донеччині ворог бив із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї противник також накривав Золоте на Луганщині, а поблизу Катеринівки стріляв із протитанкових гранатометів. Крім цього, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Досі на фронті 3 доби поспіль трималася тиша, а армійці кажуть, такого не пам'ятають давно. Наш Руслан Сміщук побував на передовій і розкаже більше. Передові позиції поблизу селища Золоте, а насправді агломерації шахтарських селищ на лінії зіткнення. Це Луганщина. На посту цей 19-річний хлопчина. На фронті він нещодавно, але вже звик до місцевих суворих реалій. Ну, ожидання було те, що більше буде обстрілів з Кленіни. Як-то приїхав, більш-менш тихо. Перше время страшно було, а потім вже привик. Вигоря воював батько, і хлопець розповідає, що спочатку його рішення в родині не схвалили. Проте хлопець обрав армію ще в школі і був непохитним. Мама проти була, ну потім смирилася. Батя, ну, сказала, це мій вибір. Наразі тут тихо, вояки розповідають, що супротивник змінює свої загони, тож не хоче дратувати українських армійців. Зараз їх ротація. І вони хочуть спокійно уйти, вони по нас не стріляють, нас не це, ну, а коли поміняється, то вже хто його знає. Тож, доки вороги не стріляють, треба користуватися мирною миттю. Нам
щоб було удобно ходити. Тому що коли було, то зараз ти йдеш, поскользнувся, все, травма, може бути навіть хребта. А травма хребта – це вже мінус бойова одиниця. А ще можна просто насолодитися спокоєм, адже таке тут трапляється рідко. Чи навіть приділити увагу місцевим чотирилапим, головній відраді на передовій. За даними штабу операції Об'єднаних сил, останні 2 доби минули взагалі без ворожих обстрілів. Такого на фронті не було вже давно. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Міністерство оборони України не коментуватиме неофіційні повідомлення про надання Україні допомоги у вигляді озброєнь. Таке заявив очільник відомства Олексій Резніков. Він каже, що в інформаційному полі на цю тему є чимало спекуляцій, а їх використовує Росія та їхні агенти впливу, аби блокувати таку військову підтримку. При цьому міністр визнав, що обсяги допомоги нині справді безпрецедентні. Нагадаю, днями до України надійшла зброя від Великої Британії. У численних ЗМІ також з'явилися повідомлення про можливе отримання нової партії від країн Балтії та Чехії. Будь-яке вторгнення, включно з гібридними та кібератаками, Захід розцінить як агресію Росії проти України. Таке заявив президент США Джо Байден. Він нагадав, що Кремль вже використовував зелених чоловічків у Криму, які насправді були кадровими російськими військовими без розпізнавальних знаків Збройних сил РФ. А також безпосередньо діє на Донбасі. Відповідь Заходу буде суворою. Я був абсолютно чітким з президентом Путіним. У нас немає непорозумінь. Якщо будь-які російські підрозділи перетинають кордони України, це вторгнення. Це включає і зелених чоловічків, і кібератаки, а також атаки у сірій зоні. Після цього настане жорстка економічна відповідь. Що незначне вторгнення Росії може коштувати їй менше. Таке очільник Білого Дому заявив під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації на посаді. Президент Володимир Зеленський відреагував у своєму твіттері, зазначивши, що незначних агресій і маленьких народів не буває. Держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні у Швейцарії зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Напередодні Блінкен провів кілька раундів переговорів у Німеччині. Головна тема – можлива агресія Росії проти України. Тетяна Лугунова розкаже більше. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Німеччини, щоб поговорити про можливий напад Росії на Україну. З головною дипломаткою Німеччини Аналеною Бербок, яка і сама днями відвідала Київ та Москву, і ще з 2 європейськими колегами заради цієї зустрічі до Берліна прибули міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан і заступник головного дипломата Британії Джеймс Клеверлі. Такий переговорний формат називають трансатлантичною четвіркою. Ласкаво просимо до Берліна. Дуже рада вас усіх бачити. Берлінські консультації тривали кілька годин, почали у форматі четвірки, завершили розмовою віч-навіч, після якої Бербок та Блінкен вийшли на прес-конференцію і закликали Росію вжити негайних кроків для деескалації ситуації. Ми закликаємо Росію негайно вжити кроків з деескалації. Будь-які подальші агресивні дії матимуть дуже серйозні наслідки. Йдеться про збереження європейського мирного порядку, не менше. Він для нас украй важливий, і ми його захищатимемо. У нас чітка позиція. В разі, якщо російські військові сили перетнуть український кордон і вдадуться до нових актів агресії проти України, відповідь Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів буде швидкою та жорсткою. Під вечір Блінкен зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Переговори відбувалися за зачиненими дверима, але йшлося знову про Україну. Блінкен узгоджував позицію колективного Заходу перед вильотом до Швейцарії. В Женеві він зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Ці переговори вже називають надважливими, адже від них залежатиме подальший розвиток подій. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україну запросять до сертифікації «Північного потоку-2». Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко, який перебуває з візитом у Брюсселі. Рішення ухвалили напередодні у Єврокомісії. Більше подробиць знає Олена Абрамович.
Київ офіційно запросили долучитися до процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». І з такою новиною після переговорів у Єврокомісії вийшов очільник українського Міненерго. Це теж офіційна позиція, яку ми отримали. Тобто ми будемо приймати участь безпосередньо в оцінці тої сертифікації, яка зараз відбувається в Німеччині. Відповідний запит до Берліна Київ подав ще торік у листопаді. «Нафтогаз» тоді звернувся до німецького федерального мережевого агентства із проханням долучитись до сертифікації газогону. Проте відповідь досі не надійшла. Крок нам на зустріч зробила Єврокомісія. Обіцяють у Брюсселі також допомогти Києву від'єднатися від енергомереж Росії та Білорусі і синхронізуватися з європейськими, зауважив міністр. Зараз ми на фінальному етапі, в цьому році ми плануємо пройти ізольований режим двічі. Це має бути зима і літо. І, в принципі, після цього вже ми підходимо до питання, що ми готові. Ми показали енергосистема стабільність і готовність до об'єднання з енергомережами. Статися це може вже у 2023 році, каже Галущенко, і запевняє, з постачанням вугілля проблем не має виникнути. Наша держава готова до ізольованої від Росії та Білорусі зими. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 20156 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 150 пацієнтів померли, одужали майже 4,5 тисячі людей. І знову найбільша кількість інфікувань в Івано-Франківській області – 2427, майже 2 тисячі на Львівщині та понад 1,5 у Києві. Нижня палата парламенту Австрії підтримала запровадження обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Норма поширюється на все доросле населення віком від 18 років. Якщо законопроєкт схвалить верхня палата, він набуде чинності вже у лютому. А з середини березня невакцинованих почнуть карати штрафом до 3,5 тисяч євро. В опозиції це назвали кроком до тоталітаризму. Жодних масок і ковідних сертифікатів. Навіть самоізоляція для інфікованих не буде обов'язковою. Британія повертається до звичного життя. Тамтешній уряд скасував більшість карантинних обмежень, бо країна вже пройшла пік епідемії омікрону. Чому влада поспішає послабити правила і чому це насторожує науковців? Дивіться далі. Свобода вже не за горами. За тиждень в Англії мало що нагадуватиме про пандемію коронавірусу. Стануть непотрібними захисні маски та ковідні сертифікати, а людей більше не змушуватимуть працювати з дому. Навпаки, влада заохочує повертатися до звичного життя та роботи в офісі. Починається наступний розділ у боротьбі Британії з коронавірусом. Це момент, яким усі ми можемо пишатися. Це кульмінація блискучої роботи, яка допомогла нам протистояти хвилі омікрону. Це нагадування, чого ми можемо досягти спільними зусиллями. А в прогнозах ще більше послаблень. Уже з березня інфікованих коронавірусом не зобов'язуватимуть самоізолюватися. Англія готується співіснувати з ковідом так само, як співіснує з грипом. Для багатьох науковців така поступливість влади стала зовсім несподіваною, а чимало лікарів взагалі обурилося послабленням. Чому це раптом ми такі самовпевнені, коли рівень інфікувань утричі вищий, ніж кілька місяців тому? Я вважаю, що нас присипляють цим оманливим відчуттям безпеки. Проте це ще досі складний період. Зима, коли циркулює багато інших інфекцій. Хай що б там не говорили, система охорони здоров'я досі під великим тиском. Насправді, щедрість уряду та прем'єр-міністра, зокрема, пояснюється дуже просто. Борис Джонсон стрімко втрачає рейтинг. На нього тиснуть через звинувачення в численних вечірках у резиденції під час локдаунів. Тому найпростіший шлях – повернути народну любов, подарувати довгоочікувану свободу. Інакше кажучи, перекласти відповідальність безпосередньо на людей. Ми довіряємо рішенням британського народу і більше не вважатимемо злочинцями тих, хто вирішив не носити масок. Але ми всі повинні залишатися обережними в останні тижні зими, коли в Англії ще понад 16 тисяч людей у лікарнях. Пандемія ще не закінчилася, тож не піддавайтеся омані. Омікрон не є легкою хворобою, особливо, якщо ви не вакциновані. На боці прем'єра той факт, що Британія – одна із найзахищеніших країн, якщо додати імунітет, здобутий завдяки вакцинам та попереднім випадкам хвороби. А отже, навіть у разі повторного інфікування перебіг недуги буде легшим. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Навколосвітню подорож завершила наймолодша льотчиця Зара Резерфорд. Дівчина самостійно пролетіла понад 50 тисяч кілометрів на надлегкому літаку та встановила світовий рекорд. Як Зарі вдалося подолати такий далекий шлях – далі в сюжеті. Їй лише 19, але вона вже самостійно облетіла земну кулю. Зара Резерфорд перетнула Атлантику, Канаду, Східне узбережжя США та Карибське море. Пролетіла через Панаму, Коста-Рику та Мексику. Майже на місяць застрягла на Алясці. Погода була нельотною. Дівчині довелося довго чекати дозволу на виліт. Та загалом їй вдалося облетіти 52 країни, 5 континентів. Я сподіваюся стати наймолодшою жінкою, яка сама облетить планету. І це їй вдалося. Зара встановила новий світовий рекорд. Попередній належав Шасті Ваєс. На той момент жінці було 30. Зара потрапила до книги рекордів Гіннеса і як перша дівчина, яка здійснила навколосвітній політ у надлегкому літаку. А також стала поки що єдиною бельгійкою, котра змогла це зробити. Саме з Бельгії розпочалася подорож дівчини. 18 серпня Зара вилетіла з аеропорту Кортрек-Вевельгем, що на заході країни. Сюди ж повернулася вже за 5 місяців справжньою зіркою. Зустрічати її прийшли кілька десятків фанатів та, звісно, родина. Батько і мати Зари теж пілоти. Саме вони стали головними вчителями доньки в авіації. Ми говорили їй та нашому сину від народження, що вони можуть зробити все, що вони надзвичайні і не мають обмежень. Думаю, вона сприйняла це дуже буквально. Та зараз впоралася з усіма викликами цього польоту. Виявила стійкість і все витримала. Дивовижно. Загалом Зара подолала понад 50 тисяч кілометрів. І на такому довгому шляху викликів було багато. Найбільший – потрапити в повітряний простір Північної Кореї. Вони випробовують ракети без попередження. Тож, коли побачать на своєму екрані світло або літак на низькій висоті, що прямує до їхньої країни, то, певно, захочуть дізнатися, хто це. І, чесно кажучи, така перспектива мене не надто приваблювала. Зараз сподівається, що її приклад надихне дівчат більше цікавитися наукою, зокрема математикою та інженерією. Сама ж льотчиця хоче стати астронавткою. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні, а мені час прощатися. Гарних вам вихідних.